Від сьогодні до 25 травня всі охочі кияни і гості міста зможуть здати так звані швидкі тести на ВІЛ-СНІД. За інформацією столичного центру профілактики і боротьби зі СНІДом, сьогодні пройти обстеження можна буде в Оболонському районі, в Пущі Водиці та на вулиці Миколи Юнкера, а 17 і 18 травня на Контрактовій площі біля станції метро «Золоті ворота» у спеціально обладнаних автомобілях.